Я дивлюсь на годинник, бачу 33. Я думаю, боже, як я маю добігти ще в такому от вже 20 чимось, да, там. психологічному занепаді, ще майже таку саму відстань. Я думаю, ні, ти не тільки у випадку, якщо вмреш. Я вільна робити, що я хочу, але маю таку честь представляти цей бренд. Я дуже того хотіла, і то, скажімо, це ще одна моя бігова мрія. Мене вже насправді дехто питає на деяких змаганнях, а ти будеш, типу, ти приїдеш туди, Мгм. то туди, то кажу, ні, не приїду. То і я бачу, як людина полегшено вздихає. Типу, що мене там, знаєш, хтось купляє собі карбонові кросівки і думає, що він от почне бігати як супер Чого? але справа не в тому, не в кросівках. Просто, грубо кажучи, ти бігати не вмієш. Ну, і я навіть не хочу перетворювати біг в щось таке обов'язкове. Я хочу, щоб це завжди залишалося таким моїм хобі улюбленим. Вітаю! Мене звати Олександр Скороход, я науковець, ультрамарафонець та ведучий подкасту «Наука аж бігом». Сьогоднішній випуск подкасту особливий. Він присвячений ультратрейл Дюмон Плану, такому неофіційному чемпіонату світу з трейл-ранінгу, який проходить навколо містечка Шамоні, яке у Франції, в горах, в Альпах. Фактично це тижневий фестиваль, який включає близько 8 стартів. Гість сьогоднішнього епізоду подкасту Софія Порохновець, українка, лікар-анестезіолог, яка працює нині в Італії і яка у складі еліти стартувала рейс OCC, один із фіналів, один із 3 ключових рейсів ультратрейл Дюмон План. Рейс OCC – це 50 плюс кілометрів із набором понад 3000 метрів. Трошки скажу про Софію. Софія Порохновець, вона бронзова призерка чемпіонату України з трейл-ранінгу 2021 року, дворазова вже срібна призер престижного ультрарейсу Лаваредо, дистанція 50 км, а також Софія переможниця багатьох стартів і навіть абсолютна переможниця кількох стартів. Тобто Софія перемагає не тільки серед жінок, а ще й в абсолюті серед чоловіків також. Сьогодні ми докладно поговорили з Софією про її перший старт і враження в Шамоні. Також поговорили про підготовку до цього старту і трішечки зачепили плани на майбутнє. Дуже радий був побачити, поспілкуватися з Софією. Попереднє інтерв'ю з нею ми робили приблизно рік тому. Я лишу посилання під цим епізодом. Якщо ви захоплюєтесь трейлом, ультратрейлом, обов'язково напишіть, прокоментуйте це відео, чи цікава вам була ця розмова. На цьому завершую цей невеличкий вступ. Приємного перегляду. Так, привіт, Софія. Привіт. Радий тебе знову бачити на подкасті. Знову. Так. На На жаль, багато часу від попередньої зустрічі. та трошки більше року, ось, але та. Якраз пройшло буквально кілька днів, як ти фінішувала OCC, один із фіналів UTMB. І, звичайно, по-перше, вітаю тебе з фінішем. І, звичайно, дуже цікаво почути твої враження, як там все пройшло. Але на початку скажи, як взагалі от за ці кілька днів, чи вдалося тобі трошки відновитись, не знаю, прийти до тями, прийти в себе після такого старту? Ну, фізично, в принципі, можна сказати, що я в процесі, тому що в мене 5 вихідних встановлених тренером, тому я зараз на середині свого фізичного відновлення, але так само, мабуть, і ментального, тому що стала в соцмережах, що мені не дуже пішли ці змагання, не так, в принципі, як планувалося мною особисто, але в житті так стається, що може піти не за планом. Навіть так дуже упорно готуємося, і то до чого те, чого дуже чекаємо. Бо, в принципі, ця гонка такою для мене і була. Це був головний старт року. До нього все підлаштовувалося, все підводилося. Я дуже чекала. Це була така моя велика бігова мрія. І хотілося викластись, показати себе у всій, як то кажуть, красі. Красі, так.
Здається, ти писала, що 8 років фактично десь цей шлях зайняв, тобто ти в 17-му, виходить, почала, так, тільки бігати трейли? Ні, я не почала бігати трейли. Це в 17-му році це була така, скажем, пробіжка по приколу. Мене Ага, покликав мій ясно. біговий друг пробігти один забіг у Львові на 5 кілометрів по асфальту. Я до того не займалася ніяким спортом. Я погодилася чисто для того, щоб скласти компанію. Угу. Після того Тобто, я побігла без навіть якихось систематичних тренувань інший забіг на 10 кілометрів, і після того в моєму житті з'явився Максим, який організовував до війни так, забіги UTL, і він мене запросив до себе на змагання на Чорногору 23 кілометри. І от якраз я вважаю, що з того моменту, в 2018 році, почалася мій такий бігова така життєвий тренд. кар'єра. Ага. Так. Та, слухай, ну це досить такий швидкий, можна сказати, шлях. І тут згадується, от я слухав пререйсові там інтерв'ю різних атлетів, і Том Еванс, зокрема, він казав, що якщо ти там дуже якогось старту хочеш, от, зокрема, UTMB, та, серії UTMB, то це може бути, ну, навпаки, заважати досягнути результату. Ось, і він 2 роки він був третім 3 роки тому, 2 роки DNF, тому що дуже хотів. Ось, і цього року нарешті виграв UTMB. Тому я думаю, що і в твоєму випадку, знаєш, можливо, те, що ти дуже-дуже хотіла цей А старт що пробігти. ти маєш на увазі ДНФ, бо дуже хотів? А, Не йому гонка чи як? ну, мається на увазі, що він міг занадто, наприклад, там бігти з лідерами, да, пушити себе А, там, де не треба. От, знову ж таки, якісь деталі пропускати, не знаю, під час самої гонки. Тому що коли ти дуже націлений, от занадто чогось хочеш, а часто це може навпаки грати проти тебе. ну, мабуть, Ось. так трошки в якійсь мірі і сталося зі мною. Бо знову ж таки, і психологічно, це вже теж зі свого досвіду можу сказати, що психологічно ти також занадто перегораєш і просто допускаєш помилки там, де в розслабленому, в нормальному стані, та де ти їх міг би не зробити. Тому так, це Правда, цікавий бо я момент. я дуже переживала. Мене вже, мабуть, за 1,5 тижні така була постійна тривожність з приводу того, Мгм. як я буду стартувати, як я буду їсти, як я буду бо мені треба було проробити дуже довгу дорогу, щоб туди добратися. Я ще до того, крім того всього ж працюю на своїй роботі, мала багато чергувань. І вже от конкретно оці дні перед самою гонкою, ніч перед тим, це взагалі був просто пік Ну, от. оцього нервозу. Та, стресу. Давай ми, знаєш, почнемо, тому що ми робили інтерв'ю, от, як ми говорили, десь рік, трошки більше, та, тому, після Лавареду, твого другого місця минулого року. Ось, але ж цього року ти теж була другою. І от хотілося би, зрозуміло, що ще після того другого місця ти говорила, що напевно наступного року я використаю та, цей слот, тому що призери Лавареду вони отримують фактично автоматичний слот на фінал UTMB, і можна було його використати не того року, а цього року. То хотілося б поговорити. Ось ти вже знала, скажімо, там за рік, що ти будеш бігти OCC. Як для тебе проходила підготовка? Можливо, спочатку в дуже таких загальних рисах. Чи змінило щось загалом з минулого року? От як ти готувалась? Чи можливо якісь ви нововведення з Сергієм Поповим, твоїм тренером, зробили? Щось додали, щось прибрали? Ну, загалом я можу так розцінювати з точки любителя, тому що то, Мгм. скажімо, є моя робота біг, а це лише хобі. І в принципі у підготовці мені здається, що змінилося те, що я стала більше часу проводити в горах. Можливо, Ага. рік тому було більше такої рівнини, більше асфальту. Цього року я шукала можливості більше виїжджати тут в себе в околиці, бігати, наприклад, якісь інтервали по пересічній місцевості, Мгм. щось таке, типу, більше трейлу, скажімо. Мгм.
Це ж при Ем, тому, що, ти так само лишаєшся, поки що в центральній Італії, де, ну, в принципі, гори є, але, скажімо, не такі там як, високі, ті, технічні. що живуть на півночі, називають ці мої гори пагорбами. Ясно. Вони такі, Тобто не такі кількасотметрові, та як. ну, тут є гори в районі 2000, 2200, О, скажімо так. непогані пагорби. Але то це таке саме, мабуть, як з кросівками. Мгм. Знаєш, хтось купляє собі карбонові кросівки і думає, що він от почне бігати як якийсь Під суперпатріот, чоги. але справа не в тому, не в кросівках. Просто, грубо кажучи, ти бігати не вмієш. Так само і Так. з горами можна натренувати. Ясно, що є питання там якоїсь акліматизації до висоти, є Мгм. ці гори на півночі більш технічні. Але якщо себе дисциплінувати, то і тут можна добре натренуватися, я вважаю. Мгм. Ну так. Тобто це ж не зовсім такі, знаєш, пагорби, як, ну, навіть Київ взяти, да, Голосіїво, де тобі треба, не знаю, разів 40 на гірку забігти, щоб набрати 1000 метрів. Тут все ж таки, ну, я думаю, це пошвидше можна зробити. Ось, зрозуміло щодо гір. Чи вдавалось тобі за цей, скажімо, там час, за цей рік робити якісь такі, знаєш, як виїзди в гори на, ну, як міні-збори, умовно кажучи, та, щоб потренуватися? Чи робота Не вдавалося, тому що в мене дуже обмежені можливості у зв'язку з роботою. Я Мгм. маю не так багато відпусток, а всі відпустки, які маю, стараюся ділити На або змагання на або змагання, або своєю сім'єю, або їхати в Мгм. Україну. На жаль, я в тому дуже лімітована. Ага, зрозуміло. Так вони йдуть на зустріч на роботі, бо там всі за мене дуже вболівають, знають про мої захоплення, про Мгм. мої змагання. Дуже лояльні в тому плані, але як я повторила вже, як я сказала раніше, то не є моя основна робота і акцент Мгм. на іншому. Ага. А як, до речі, загалом у італійців, ну, от ставлення до таких різних, аутдор-активностей, спорту, біг, велосипед, тобто, багато людей займаються, ну, от навіть в твоєму середовищі? Справді, серед лікарів, особисто в моїй лікарні, особисто тих, яких я знаю за межами моєї лікарні, Мгм. то, мабуть, якісь одиниці, мабуть, Ага. 2 я знаю, які бігають трейли. З приводу взагалі культури трейлу от в центральній Італії, то вона дуже низька. В принципі, я вважаю, Мгм. загалом, як і культура бігу. Тут більш поширені змагання по асфальту, але якщо порівняти той же ж північ, ті ж Доломіти, де трейли Мгм. кожного тижня по кілька штук в різних місцях, то тут такого немає. Тут, щоб знайти Ага. якусь гонку, яка класифікована від UTMB, треба або десь далеко від'їжджати, Мгм. або їх просто немає. Ну, ти Ага, знаєш, я от зрозуміло. сиджу ззаду мене стадіон, то сьогодні людей багато Ага. бігають. Ну, до речі ж, напевно, футбол знову ж таки в центральній Італії більш, як вид спорту, да, там популярний, ніж. Так, може бути. Потім навіть елементарно буває, я десь бігаю дуже рано перед роботою, або в ті ж гори йду бігати, то люди так оглядаються, Ага. якось пальцями тикають. А що таке, наче не бачили людей, які бігають в горах. Не Ага. звичне явище, скажімо так. Повертаючись до, ну, от, тренувань, да, тренувального режиму, а в плані, наприклад, об'ємів, приблизно ті ж самі в тебе лишились обсяги? Я пам'ятаю, були десь 100 з невеличким, да, кілометрів, на тиждень в середньому. Цього 90 навіть. О, я б сказала, може, навіть менші. Десь Мгм. до 70, отак. Ага, але набір висоти, напевно, Ем, відносно великий, пару тисяч. Тому що, як я вже сказала, що старалася виїжджати Мгм. в гори частіше. Я Мгм. думаю, що навіть можна побачити по результату того ж Лавареду, де я скинула аж цілих 14 хвилин. Що, в принципі, працює.
Ну і для загалом тебе? по різних там ми бігаємо контрольні десятку, Мгм. п'ятірку. Воно також все комплексно покращилося. Ага, окей. Я ще пам'ятаю, ти от якраз минулого року, за якийсь час до нашого інтерв'ю, казала, що купила велосипед і почала на ньому активно кататись. Як у тебе, чи збільшилась, кількість, да, цього велосипеда в підготовці, і чи це, він більше як для, не знаю, розвантаження ти використовуєш, чи навпаки, як от елемент, саме підготовки, такий крос-тренінг? Ні, це залишився лише як елемент розвантаження Мгм. і можливість поїхати з друзями поїсти круасана. Ага. Тут є За така. кількасот кілометрів, да. Ні, я насправді не беру такі дистанції на велосипеді. Я чисто виїжджаю так біля дому, десь до 70 кілометрів максимум, М, 60-50. Як Це в одну сторону чи в ні, обидві? ні, це загалом. Це Вони да. я кажу завжди їм жартую, що я виходжу з вами, щоб сповільнювати ваш темп і Мгм. кидати вам на вуха. Ну, вони я так з ними проїдуся кружечок, а потім вони їдуть там на велике коло, роблять 100 кілометрів, 120. Я повертаюся додому, бо в мене це завжди якесь тренування вихідного дня або просто як Мгм. додаткове тренування вже після бігу основного. Мгм. А от, до речі, якщо взяти, ну, загалом, да, твій тренувальний режим, то, це 6 днів на тиждень чи скільки? От як в тебе приблизно це виглядає? Ну, в середньому, да, схема, якщо Так, брати такі. біг 5-6 разів на тиждень, Мгм. і ну, якщо додається ще понеділок завжди у мене вихідний Вихідний, так. від бігу, але я інколи буває на велосипеді катаюся або так і лишаю вихідний. Ага, а що, до речі, з цими силові вправи? Чи додаєш якось окремо, чи вони от в вигляді тих самих, СБУ, чи ще чогось, чи скелелазання? Вони є включені як окремий блок до бігового тренування Мгм, або після. Також вони можуть бути включені вже безпосередньо в саме бігове тренування, наприклад, якісь стрибки у висоту, стрибки в рівнину, ага, така чи пліометрика, да, виходить? Ага, ясно. А всякі оці додаткові якісь ваги, щось таке використовуєте? Резинки, знову ж таки? так, до силових тренувань зазвичай вони відбуваються з вагою зазвичай. Ага. А по, якихось от відновлювальних процедурах, що у тебе в арсеналі? Знову ж таки, це там тільки рол, розтяжка. У мене в арсеналі похід в сільську річку. О, вау! Ой, ну, насправді вона у нас дуже така досить холодна, і я туди інколи Мгм. ходжу занурювати ноги після тренувань. Мені тут дуже подобається, а також ходжу до фізіотерапевта на спортивний масаж Мгм. регулярно. Так, масаж, скажімо так, не таке погладжування, а такий досить активний. Мгм. Ну, В тобто принципі, це десь раз на тиждень, так? окреме тренування, так. Ага. Ясно, ясно. Окей, до речі, ну, от ти так, круто піднімаєш. Або якось І було холодно, тепер стало ага. жарко. Від І видно, цей напис Соломон, і, виходить, протягом цього ж року, я так розумію, ти, із такого, ну, скажімо, любительського зовсім сегменту перекочувала вже в, ну, більш, не знаю, професійний, та Соломон Італі. Тобто ти скажем так, стала, це можна так, спонсорованим атлетом, ну, скажем, спонсорованим в плані технічному, якщо так можна тобто сказати, то екіпірування і екіпірування, одяг, і там рюкзак, взуття дуже Мгм. багато. Тобто це не є таке прям як спонсорство, де мені, скажімо, прямо платять зарплату, де я Ага. маю де я маю обов'язково бути присутня на всіх змаганнях, визначених і Ну так. спонсорованих Соломоном. Я вільна вибирати змагання, вільна робити, що я хочу, але Мгм. маю таку честь представляти цей бренд.
Я дуже того хотіла, і то, скажімо, це ще одна моя бігова мрія. Бо в мене були інші пропозиції від інших брендів, але Мгм. я отак Все ж таки Соломон тобі. твердо вірила, що вийде в мене це з Соломоном. Ага. Якщо, скажімо, там також є своя градація, яка полягає в тому, що якщо ти добре себе презентуєш протягом року, то тебе беруть і в інтернаціональну команду. І думаю, то для мене поки що не на часі, бо це вже зобов'язує, скажімо, до більш серйозного підходу, Мгм. до присвячування часу в такому великому об'ємі, на що я знову ж таки не Ну, зовсім з готова. лікарською практикою, Ну, так, і я навіть не хочу перетворювати біг в щось таке професію, так. обов'язкове. Я Ага, хочу, щоб це завжди залишалося таким моїм хобі ага, улюбленим, де я можу ага. себе почувати вільно і робити те, що мені, в принципі, приносить задоволення і хочеться, без всяких обов'язків перед кимось і перед Мгм. кимось. Ясно, ясно. Ну, але все одно прикольно, що все ж таки, да, одна із теж таких невеличких мрій за цей рік здійснила. От, так, якщо от говорити про підготовку твою протягом року, то, ну, про Лавареду ми згадували. Тобто минулого року це виходить кінець червня, цей старт, проводиться. І минулого року ти була другою, але там 5 з хвостиком, з невеличким, годин, дистанція зайняла. Цього року десь на 15, ти кажеш, хвилин швидше, пробігла. От, що, в принципі, я думаю, ну, як, такий теж великий міжнародний старт і результат чудовий. Ось, але ще крім Лаваредо, в тебе було, мені здається, 2 чи 3 старти, де ти в абсолюті, ну, це такі більш локальні, я так розумію, старти, але де ти в абсолюті і серед чоловіків і жінок посідала знов перші місця, знов тому що і минулого року були прецеденти. От розкажи, можливо, про оцю частину, як так трапляється, що ти виграєш там у всіх. Ось, і чи не відлякує це потім учасників чоловіків? Мене вже насправді дехто питає на деяких змаганнях: а ти будеш, типу, ти приїдеш туди, то Мгм. туди, то кажу, ні, не приїду. То і я бачу, як людина полегшено вздихає, типу, що мене там не Все. буде. Але тут можна вернутися знову до питання про оцей рівень трейлу в регіоні. Мгм. Розуміти, в принципі, що він може не так вже і сильно розвинений, тому що немає такого. Мені шкода дуже з того, тому що я готова була би позмагатися і на такі з конкурентними такими сильними дівчат. Мгм. Я не кажу, що тут немає сильних дівчат, є, але, скажімо, Не це так багато, як на півночі, мабуть, ну не якщо так. такого, скажімо, рівня, так, щоб там бігти дуже добре. Відповідно, у мене цього року було три гонки, де я 3 виграла гонки. в абсолютному абсолюті перед Ага. чоловіками. Одна така, де й минулого року, де мене вже чекали, і в Мгм. принципі, Ти захищала свій, можна сказати, титул так. абсолютного чемпіона. Одна, потім наступна була, чесно кажучи, несподівана перемога навіть для мене самої. Це був забіг, називався Везувій. Туди Мгм. приїжджало багато учасників, і навіть забіг такий інтернаціональний з різних країн. І були досить сильні хлопці на моїй Я не розглядала ніякої перемоги в абсолюті. І я цих всіх хлопців зібрала на останньому підйомі. Там був Мгм. отакий на останніх 3 кілометрах підйом, і потім десь 1,5 чи 2 кілометри спуску. Ну то вони там всі е, Так і лишились на попрощались зі підйомі. мною. Я сказала оцьому першому хлопцю, який йшов, кажу, бо він мене постійно, я його забирала на підйомі, а він мене доганяв на Мгм. спуску. Кажу, я його обганяю на підйомі і кажу, ну зараз буде спуск через трошки, зустрінемося на спуску. Але ми вже з ним так і не Так і не зустрілися. зустрівся. А яка Ось. дистанція там була приблизно до 50 кілометрів, так? Так, там було, здається, 30. 30 і 3. 2000 набору. Ага, ага. Ясно. Ну, бачиш, да.
потрошку в абсолюті, ну не потрошку, це з кожним роком все більше і більше гонок виграєш. Ось. А скажи, виходить, до UTMB у тебе із великих гонок була от Лаваредо, так? Це як такий і контрольний підготовчий старт. Щось було ще навесні, чи в принципі весна більш була в підготовці, ну такій базовій та загальній? Ці локальні хіба і все. Локальні. Тільки Лаваредо. Лаваредо і потім оця UTMB, так. То були дві основні. Окей, ну давай тоді ближче до UTMB, як то кажуть. Чи за скільки по часу ти приїхала туди в Шамоні? Ти взагалі в Шамоні приїздила і селилась, чи десь в Швейцарії? Бо сама гонка стартує в Швейцарії, тому як от зручніше було логістично. В принципі, раз старт в Швейцарії, то ясно, що логістично було зручніше жити в Швейцарії, як ми і зробили. На жаль, Мгм. я бронювала житло десь, За мабуть, рік. Ні, не за рік, досить пізно, десь, мабуть, на початку А. літа. І Мгм. нічого не знайшла в Орсієрісі, там, де був старт. Там, де Ну, старт, ага. були, але за якісь космічні гроші. Мгм. І Та, тому це така історія знайома. Так. знайшли трошки за півгодини від старту, в такому дуже, до речі, мальовничому селі. Я ні разу не жалію про таку відстань від місця Мгм. старту, тому що там було дуже гарно. На висоті це село було. Тому ми жили в Швейцарії, добирались туди дуже довго, десь, мабуть, 12 годин, при тому, що ми ночували там за Римом. Мгм. І після того, після приїзду я отримала пакет у Шамоні у Франції, і знову вернулися. Від Шамоні до мого села, де я жила, було 1,5 години їзди. Тобто Мгм. повернулася назад, стартувала з Орсієріса, і Максим потім мене супроводжував по дистанції на машині. Ага, Е, там можна було на деяких пунктах підтримки, тобто відповідно, мати ми багато ага. разів скільки змінили саму дистанцію через Мгм. можливу погану погоду, то ми багато разів пересікали дорогу, і цілком було реально на машині під'їжджати, ставати там, де Мгм. ми бігаємо. А виходить, трансферу із Шамоні до цього Орсієреса не було? Ну, для учасників, ті, які, скажімо, живуть в Шамоні. Ні, Чи був? було все Ага. дуже гарно організовано, і хто жив в Шамоні, доставлявся без проблем автобусами Мгм. завчасно на місце старту в Швейцарію. Для тих, хто жив в Швейцарії, були передбачені можливості, що ми можемо приїхати на місце старту своїм авто. Для тих, хто живе в Мгм. Швейцарії, або для резидентів в Швейцарії на період змагань. Ага, окей. Та. Ну, тобто Так само певні варіанти були. Та. були автобуси, які курсували на протязі всієї гонки для груп підтримки. Тобто Максим ми придбали цей пропускний талон, який дозволяв Мгм. йому на різних точках сідати, пересідати, їхати тим автобусом, але не виникло в тому потреби, оскільки я сказала, траса була змінена і була можливість під'їжджати на машині без проблем деякі пункти. Мгм. Окей, про трасу зараз розпитаю. Хотів ще, знаєш, запитати от про сам стартовий набіг, видачу. Ти ж цього року стартувала, ну, мабуть, чи може й першою, серед українців в такому в елітному кластері, можна сказати, десь в районі 10-ї, ти була по рейтингу цьому UTMB-шному із усіх учасниць, а там їх під 5000, мені здається, було. Ось, скажи, Ти будь маєш ласка, на увазі в такому попередньому рейтингу? ну попередній рейтинг, який UTMB складає, вони там А, публікують, списки так, еліти. я була там по їхньому рейтингу, по індексу, якщо не помиляюсь, 13-ю. Ага, такий от номер. Скажи, чи якось особливо проходить видача номерів для, от еліти? Чи це все одно в загальному кластері з усіма, ти їдеш?
чи є якісь плюшки, бонуси, от як для еліти? Ну, загалом було передбачено, що елітні атлети йдуть по окремому коридору. В принципі, як це і Мгм. було. На вході було 2 коридори, так, але потім ті 2 коридори зливаються просто в одну зону видачі пакетів. Ага, Е, ясно. Тобто, Ну, волонтери, скажімо такі, в більшості розгублені на видачі пакетів. Той щось там не знає, той каже: "Ходіть сюди", одним словом, на видачі пакетів був, скажімо, хаос, ага, тому що ясно. вони не координували так добре, як було, в принципі, передбачено, що елітних атлетів там, Ну, якось по до кінця пришвидшеній процедурі. так, то мене кидали з одного місця в інше, потім той не знає, куди мені йти, кличе якусь іншу, треба чекати. Зрештою, там чекали, поки нагромадиться кілька оцих елітних атлетів, і нас всіх відводили в таку лаунж-зону для еліти. Теж, зрештою, все так було напічкано на купу. Там нам Мгм. окремо видавали ось такі GPS-трекери. Ага, ага. Тобто у Які вас ще були Ні, окремо, ну да, там трек. не у всіх. Їх А, видавали на місці видачі пакетів, а нам їх просто видавали в лаунж-зоні. І були моменти, що нас фотографували. Я, правда, навіть не знаю для чого, бо тому що мені просто я запитала, куди йдуть ці фотографії. Мені сказали, що це офіційні фотографії. Питайте в організаторів. Фотографували з номерами як елітних атлетів. Мабуть, для презентації, коли я так підозрюю, що коли була пряма трансляція, мгм. коли сказували про якогось атлета, бо ми заповнювали навіть такі анкети перед стартом Ага, ага. онлайн, де розписували коротко свою історію. І судячи з усього, я підозрюю, що під час прямої трансляції там твоя фотографія, оця, яку робили нам в лаунж-зоні, висвітлювалася, і і коли ти там, наприклад, біжиш якийсь третій або п'ятий, то коментатори щось там про тебе розказують, Мгм. і з тої історії, яку ти там написав. До речі, а на якісь, самі, ну, як офіційні заходи презентації еліти, чи запрошували тебе? Бо я пам'ятаю, для UTMB, от ще це 2021 рік, коли я був, то, викликали на сцену перших, здається, 10, правда, та перших Ну 10. так, я не є перші 10. Ясно, ти трішки ще, да, не потрапила. А цей сам Соломон, теж поки що не запрошував на якісь, бо я знаю, що по компаніях вони окремо можуть проводити якісь, не знаю, презентації, да, там. Ні, мене не запрошували. Я бачила, що там були якісь від Соломону фанові зустрічі, але це не для еліти. Чисто я так Мгм. зрозуміла, для усіх бігунів. І не було якоїсь такої вечірки-гулянки для всіх, Соломон-атлетів? Оце, що типу фанова зустріч Ага, для атлетів Соломону, і там в якомусь барі там ніби передбачалась музика, але мене там не було, тому не знаю, не можу сказати. ясно. Я була А, думками налаштована вже зовсім на інше. да, тобі, як ти казала, було не до того, да, останні пару днів перед забігом. А як, до речі, ось ще, повертаючись трошки до підготовки, останній, тиждень чи 2, ну, от сама підводка під старт, да, як вона у тебе виглядала? Це зменшення там кілометража, це відсутність чи навпаки присутність коротеньких якихось швидкісних робіт? От що ви викинули, що лишили з Сергієм? Як у тебе виглядав тейперинг? Ну, загалом вона, в принципі, виглядала як і підводка до будь-якого старту, де тиждень перед тим йде значне зменшення Мгм. об'єму, де перед стартом залишається вихідний і чисто розминка. Також тижні перед тим зменшувалися ці довгі тренування в горах. Ну і швидкісні роботи, мабуть, теж, да, Швидкості ставали, лишалися, так. але менші. Вони не Ст зникали, так, вони ставали менші по Мгм. часу. Там багато було, я пам'ятаю, швидкісних робіт вгору, різних повторів, таких і Мгм. довгих, коротких, але вони, в принципі, були і на протязі всієї підготовки і раніше, тому Мгм. А чи вдалось тобі трошки пробігти по цій трасі? Тому що її ж там і змінювали, і, ну,
Ні, не Чи так і вдалося, тому що не було часу. ви фактично ось ця логістика, да, вона, ну, досить забрала по часу. Загалом в Ну і мене було сильно заздалегідь ти не могла приїхати. мало було днів, тому не бачила траси. Загалом траса була, не знаю, яка є в оригіналі, але, судячи з усього, не дуже відрізняється від тої, яку вони змінили, Мгм. на яку вони змінили. Та, яка була досить, скажімо, біговою. Мгм. Дуже досить біговою і дуже нецікавою, тому Не що цікаво. було дуже багато. Ну, бо ми бігли більшість часу по лісу, по селах, Мгм. по якихось відрізках доріг з асфальтом. Тобто Ось. самий гір фактично не так і багато. Максимальна точка була свій 200, ми на неї забігли, там було все в тумані, і з неї швидко збігли. Мгм. Знову збігли в ліс. Вибігли з лісу на неї і забігли з неї Забігли. в ліс. Ну, Е, чудовий, да, варіант. Та я, на жаль, не бачив саму гонку, а з погодою, чи все було погано, туман був, дощ, були дощі, чи так? Ну, загалом прогноз погоди передбачав сильний дощ взагалі Мгм. протягом усього дня. І через це був спеціально перенесений старт дистанції на 2 години, тому що на початку дня передбачався дощ найсильніший. Зрештою, дощу, можна сказати, не було. Було щось таке трошки підкрапувало на якомусь відрізку дистанції, але зовсім мінімально. Я вважаю, що погода була ідеальна, тому що Не е, спекотно. хоч і було хмарно, але не було того дощу, не було сонця зі Мгм. спекою і не було вітру. Було холодно на горі, тому що, само собою, це вже кінець Ну да, літа, вершина і відкритим. Да. але то очікувано. Загалом не так, як передавали прогнози. Ну так, що зовсім капець. Виходить, там дистанція стала трошки довшою, десь 60 кілометрів і 3,5, мабуть, тисячі набору. Ти бігла з паличками чи без Ні, я бігаю палиць? завжди без палець. Без палець бігаєш, ага, ясно. Тобто тебе такі набори, вони Не лякає. не лякають зовсім. Я Ага, зрозумів. звикла бігати без палок. Такі, в принципі, серед цієї, скажімо, групи цих елітних спортсменів, які стояли переді мною, за мною, Мгм. я, здається, ні в кого не бачила палок. Не тому, що еліта бігає без палок і маємо всі бігати без палок, але тому що так. Мені здається, Ну, що дистанція не є так. бігова, да, досить така. По-перше, бігова, так, по-друге, не така вже й довга. Ну і там же цього року, виходить, виграла, кенійська, да, вперше атлетка. Ось, ти стояла десь неподалік чи І так і не бачила. не Я бачила її? Ага. старалася ставати так прям з самого переду, що в принципі теж вважаю було помилкою, тому що моїм бажанням великим було моєю ціллю попасти в перші 15 Ага. жінок. Не склалося так, як я хотіла, і я отак з цією такою постійною думкою і цим хотінням в ті 15 жінок дуже швидко рванула за тими елітними, які стояли ось спереду. Мгм. Потім, мені здається, за той, мабуть, поплатилася, бо Ну, трошки, по-іншому виходить, не розрахувала, да, правильно свій. нехватка сил трошки так. Ну і були й інші фактори. Оце що я кажу, що особливо психологічний момент, Мгм. коли ти розумієш, що ти стільки того чекав, стільки в то вкладав, і тут Вклав сил, е, ну та. тут тебе просто одна за другою ті дівчата переганяють. Коли ти там була на початку перші 7 кілометрів, там був оцей підйом перший, і потім Ага, да, перша гірка. я коли Ага. на ті перші 7 кілометрів була, здається, 10-та, а, скажімо так, спуски то трошки моє слабе місце. І потім в тому лісі одна отак за другою мене всі починають обганяти, потім починається інший підйом, і вони там і мені щось було фізично важко, скажу так.
якусь, наче я таку мала втому, може через те, що оце і стартувала швидко, що я вже так і здулася Мгм. на тому підйомі. Потім у мене були трохи якісь проблеми з животом. Не знаю, я дуже до того скрупульозно відношуся з харчування перед стартом. За кілька днів там виключати якісь такі речі, які можуть подразнювати Мгм. травлення. Занадто Нічого, жирне, да, щось, ну, жирне, всякий да. джанк-фуд. Нічого ні з чим не експериментую. Я завжди Мгм. стандартно перед забігом їм просто червону пасту з помідорами, карбогідрати і щось не пішло. Не знаю що. Можливо, Мгм. щось таки попало в мене не то перед забігом, навіть незважаючи на те, що я старалась контролювати. От, з тим животом мені трохи наробило проблем, бо хотілося йти в кущі, але я розуміла, що і так вже мене всі переганяють, яких А я по там кущах, знаєш, купа цих, репортерів, тому що там же постійно фоткають. пофіг з тими репортерами, вже відходити кудись, при тому, що мене вже і так переганяють, що втрачати час в тих кущах, вже приходилося і терпіти, і воно якось все на купу. І голова Мгм. починає з головою треба домовлятися, і з животом треба домовлятися, і при тому ногам треба якось мобілізуватися і добігати. Ну, одним словом, на 33-му кілометрі, то я пам'ятаю, вже був пік, де вже ми були на горі. Мені стало так важко, і я ще не бачила до кінця, який то кілометраж. Я дивлюсь на годинник, бачу 33. Я думаю, боже, як я маю добігти ще в такому от вже 20 чимось, да, там. психологічному занепаді, ще майже таку саму відстань. Я думаю, ні, я ДНФ тільки у випадку, якщо вмреш. Ага, ясно. І тому я сказала, що я мушу бігти, бо я потім буду про то дуже жаліти. Я і зараз багато аналізую, чому так могло статися, де якісь були проколи. Можливо, треба було себе більш так пінка собі піддавати, що може треба Ага. було старатися. Зараз мене гризуть всякі Докори сумління. сумніви, але ж, Ну, не ти кажу, ага, там, вже ж, де да, факт нічого не зробиш. постелив. Тому Ти знаєш, до речі, от проблеми з животом, це я звернув увагу на своєму стомильнику. Я ж теж досить уважно там до харчування ставлюсь. Ось, але я хотів показати хороший результат і біг перші 60 кілометрів, перші 40 кілометрів із 160 біг за одним хлопцем. Він дуже швидкий взяв темп. Тобто як, десь на межі, скажімо, того прийнятного для мене, власне, тому я і біг. І в мене от після цих, я вже там сповільнився після перших 40, але в мене почались проблеми реально з животом, теж позови в туалет. Я там двічі потім забігав, і тільки коли я вже перейшов, на трошки повільніший, свій темп, тоді все нормалізувалось, при тому, що одна й та сама їжа і все. Тому цей твій швидкий дуже старт, він міг, звичайно, зіграти таку не дуже добру роль в плані навіть травлення. От. можливо, так само ще оцей психологічний фактор, оці Мгм. безкінечні переживання я Так. перед цим стартом, так як перед цим стартом не переживала ні перед чим. Мені здається, Так. я не переживала так навіть перед якимись екзаменами в університеті, як перед Ага. цим стартом. Ну, тобто, навіть якщо це для мене хобі, але я дуже тому віддаюся, бо мені тут дуже подобається і хотілося. Тим не Ну, менш, то не є вже, скажімо, такий страшний результат. Воно, так, звичайно, ти 25-та, здається, так, вийшла. 25-та, але зроблені, скажімо, уроки, і на наступний Так, рік я звичайно. повертаюся, щоб У тебе є слот з цьогорічного лавареда, я так розумію. так, так, є Ага. на Лаваредо, і хочу дуже повернутись і покращити. Так, я от Для думаю. себе самої, Ага. не для, скажімо, для інстаграму чи для Так. когось, чи для тренера, а просто самі хочеться спробувати себе ще раз на тій дистанції. Мгм.
До речі, от ще по харчуванню невеличке питання. Знаєш, ми з Сергієм, до речі, обговорювали підхід Девіда Роша, як він, ну, от цей high carbohydrate approach, коли він більше 120 грамів на годину карбогідратів, да, вуглеводів вживав. Ось, скільки в тебе десь на годинку, от іде, Більше який для тебе 120 на оптимальний? годину, ну, це Да, це ми для ультра для 160 кілометрів, уяви. 15 годин, наприклад, він там біжить цей ледве і по він 120-130. таки їв, що він стільки з'їдав на годину. Ну, він тренував, типу, для цього свій кишківник, от, довго. Уяви, такі важкі тренування, запхати в себе у погрежі. У мене десь виходило, ми рахували з моїм другом Андрієм Литвином, Ага. виходило десь 74 на годину, отак. Це, ну, досить хороше число, бо більше оцього якогось там мінімуму, да, 60 зазвичай рекомендують, але, ну, трошки більше і дає можливість, я думаю. Я трохи змінила я взагалі змінила і марку харчування, але я її пробувала на тренуваннях до гонки, тобто я не Мгм. думаю, що це Так, і на чому ти зараз бігаєш? Я тепер пробую, як правильно говориться, НААК. НАК, ага. Я теж їх, до речі, вживаю з Мартеном. Мені дуже подобаються ті їхні гелі, і в Ага. принципі, спочатку я не зрозуміла їхнього цього ізотоніка, бо він наче якась просто цукрова вода, але зійшов Дуже такий нейтральний якийсь. нейтральний і дуже мені добре заходив. Я кажу, я це все пробувала перед змаганнями, перед UTMB на своїх тренуваннях в горах. І на інтенсивних, тому в мене з тим проблем не було. Да. І мені здається, що вони ще зручні, ну, ці НАКи, що вони великі, да, там зручно, не треба з собою багато брати, ти їх там кілька в одному В мене береш були 40 грамів вуглеводів, так. Так, в мене були і гелі, і були наповнені бутилки ізотоніком, і одна Мгм. бутилка додатково була в рюкзаку з ізотоніком. Тобто я тільки підбігала, набирала воду і його там болтала вже на ходу. Е, Мгм. А ще скажи, от, ну, по харчуванню ніби зрозуміло, а по екіпу, оскільки ти, ну, можна сказати, бренд-амбасадор, да, Соломона, в чому ти бігаєш, в яких кросах зараз використовуєш? Я бігла в Solomon Genesis, є в них Мгм. така модель, а решта у мене одяг був весь Еслабу. Ну, це Ага, все Athlabis. ультраморське таке і Так. ультразручне. Ага, ясно. Окей, Софія. Ну, чи є, до речі, після от, OCC, чи є в тебе якісь плани на Є вектор? плани на осінь, я їду через місяць на чемпіонат світу. О, клас. Це вже буде твій, другий чемпіонат Другий світу? чемпіонат, так, я, не знаю, як там, не буду. Для мене UTMB це був мій, в принципі, основний старт, навіть більш Мгм. бажаніший, ніж цей чемпіонат світу. На чемпіонат світу я маю дуже мало вільних днів, тобто я приїжджаю, прилітаю літаком, на наступний день біжу, і на наступний день після того назад лечу Вже додому. летиш. Дуже все щільно, навіть немає одного того проміжного дня перед гонкою. Звичайно, у мене купа роботи. Ем, Я розумію, що і там буде свій рівень високий атлетів, сильні дівчата. Я кажу, що там буде свій елітний загін, тому О, краще, ніж було до супер. того. Та. Там буде, ну, але, знаєш, чемпіонат світу, ну, він, хоча це, звичайно, може і не так щільно буде, як на UTMB, да, але все одно це престижно. Тому успіхів тобі. Я думаю, якщо ти трошки, оскільки у тебе немає таких суперочікувань, да, знаєш, як от було до UTMB, то може ти краще навіть пробіжиш його просто розслаблено, але, ну, виклавшись, да, там, в тій мірі, в якій ти можеш. Буду пробувати. І там я бачила перші
6 кілометрів чи 7 кілометрів, якщо я не помиляюсь, скільки, Максим? 500. Набіг. 1400 чи 1600 набору. Це Перші як 6 вертикальний кілометр, слухай. там вже на початку можна добре Ну боротися. да. І ти ж бігтимеш знову короткий трейл, тобто 40 Так. 40 Там минут. будуть наші земляки, приїдуть і Мгм. дівчата, бігти довгий трейл, і хлопці. Мені навіть в більшій мірі може навіть цікавіше за те, що побачитися з ними усіма і побігти, як то було колись тоді. Буквально 2 роки Ра- тому, так, виходить. 2 роки тому. Також Да. народ. Ясно, Софія. Ну що ж, тобі зичу успіхів. Ось нехай оцей досвід, який з UTMB, він піде тільки на користь, і дасть тобі поштовх якось для, не знаю, переосмислення якихось речей, да, там зміни стратегії. Хай підготовка теж до цього чемпіонату світу йде так плавно і якомога більш продуктивно. І будемо вболівати за тебе, за нашу збірну на чемпіонаті світу. Я Добренько, Так. радий побачитись і буду радий ще якось мати нагоду, приємність взяти інтерв'ю. Так що до Добре. нових, сподіваюсь, зустрічей. Все, тоді бувай. бувайте. Що ж, отаким він був цікавий шлях Софії до цього першого старту в фіналі UTMB. Я певен, що це тільки початок, що ще попереду багато стартів і значно сильніші результати чекають на Софію. Звичайно, потрібно отримати певний досвід, пройти певний шлях, перш ніж опинитися там десь на тумбі престижного ультратрейлу UTMB. І для Софії це цілком реально. Якщо цей випуск вам сподобався, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі під цим відео. Будемо відповідати з Софією. Дякую, що цікавитесь трейлом, ультратрейлом і наукою, як бігати трейли і ультратрейли швидко. А з вами був я, ведучий подкасту «Наука аж бігом» Олександр Скороход. До нових зустрічей!